Біль, кров і сльози – таким є жіночий бокс. На ринзі фінальний бій обласного турніру у ваговій категорії до 75 кілограмів. Протягом трьох раундів суперниці обмінюються жорсткими ударами. В результаті рефери поєдинку піднімає руку переможниці 16-річної Радмила Родіонової із Дніпра. Бронзова призерка чемпіонату Європи зізнається, ці змагання виграла за рахунок характеру і досвіду. Немного тяжеловато після вихідних, канікул, локдауна. Немного нужно набирать форму, готовиться к следующим соревнованиям. Соперница, да, серйозна, старша на год. Я вже перейшла в молодіж, боксирую немного більше на минуту, чим в юніорах. Задоволений перемогою своєї підопічної наставник спортсменки Сергій Батраков. Каже, боксерка виконала усі тренерські вказівки. Спортсмен слышит, выполняет всю, как бы задачи были поставлены, чтобы она немножко продышалась. То есть провела полноценно три раунда. Ну и, в принципе, все задачи выполнила, те, которые мы ставили. Не менш напруженим вийшло і протистояння у фіналі жіночого двобою у ваговій категорії до 51 кілограма. Перші дві раунди суперниці не поступалися одна одній. І лише у заключному 17-річна Дарина Гутаріна із Маріуполя переломила хід поєдинку на свою користь. Тримаючи у руках медаль, боксерка відзначає, вчасно почула підказку тренера. Я в третьем раунде решил включиться. Второй раунд такой был слабенький. И третий раунд мне тренер сказал, что надо плотность поднять передней рукой. Я подняла плотность, и у меня был момент, когда у меня подвернулся шанс ударить левый правый. Я ударила левый правый, секундант открыл счет. Представник Харківщини Арсеній Федоріщев у свої 12 вже справжній боєць. З 40 проведених поєдинків він переміг у 35. Ось і цього разу спортивна фортуна була на боці юного боксера. Шел к победе и ничего не приложила. Хотела бы выиграть, но она явно и все. Благодаря тренировкам, упорным тренировкам, постоянно кроссфиты и бег 25 километров, не устала вообще ничего. Загалом на відкритому обласному турнірі з боксу юнаки і дівчата розіграли у Дніпрі 55 комплектів нагород. Кращі з них незабаром поїдуть на юніорський чемпіонат України. Він відбудеться 8 березня в Ужгороді. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».